Добрий ранок. 9 за Києвом. Про найактуальніші події на цей час в Україні та столиці – далі у випуску новин. Цієї ночі в Києві на перетині вулиць Драйзера та Маяковського автомобіль Volkswagen на великій швидкості врізався у відкритий пішохідний перехід. Про це повідомляє ДТП «Київ.UA». У автівці було троє – хлопець та дві дівчини. Їх госпіталізували. Свідок, який проходив повз, викликав швидку та поліцію. Він зазначив, що було загоряння. На місці працювали рятувальні служби. Машину пошкоджено настільки, що двигун викинуло на дорогу. Четверо українських захисників минулої доби зазнали поранень внаслідок ворожого вогню на сході країни. Окупаційні угруповання 14 разів обстріляли позиції Збройних сил України, зокрема, із озброєння, забороненого мінськими домовленостями. На Луганському напрямку противник застосовував 120-міліметрові міномети по наших позиціях неподалік Троїцького та Лозового. З гранатометів різних видів і стрілецької зброї, включно із великокаліберними кулеметами, незаконні збройні формування обстрілювали оборонців Травневого і Майорська. Ворожа активність спостерігалася і на підступах до Луганського, де російські окупаційні підрозділи випустили понад 60 мін калібру 120 і 82 міліметри. При цьому бойовики супроводжували ці обстріли із гранатометів різних видів та великокаліберних кулеметів. Біля Новозванівки і Попасної сили агресора вели вогонь з 82-міліметрових мінометів. Крім того, зі стрілецької зброї та гранатометів незаконні збройні формування стріляли поблизу Майорська, Зайцевого і Станиці Луганської. Цього ранку в Донецькій області зафіксовано один обстріл. На щастя, жоден з українських військових не постраждав. Українські воїни-афганці з першого дня вийшли на Майдан разом з українським народом проти свавілля режиму. Першими в найтяжчі місяці війни стали на захист України від російської агресії і донині перебувають на передньому краї боротьби з агресором. Про це напередодні сказав президент Петро Порошенко на урочистому зібранні, присвяченому Дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Бойовий досвід афганців став надзвичайно цінним для українського війська, особливо це відбувалося на моїх очах. В перші найтяжчі місяці війни, захищаючи Україну проти російської агресії. І сьогодні сотні загартованих в боях ветеранів перебувають на передньому краї боротьби з агресором, виконуючи надважливі завдання в складі Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Служби безпеки України та інших силових підрозділах. Я нагадаю, сьогодні день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. 29 років тому війська СРСР були виведені з Республіки Афганістан. Сьогодні Солом'янський суд Києва обиратиме запобіжний захід меру Одеси Геннадію Труханову. Нагадаю, напередодні вранці Труханова із заступником затримали прикордонники. В аеропорту Бориспіль НАБУ обом вручило підозру у заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем. Водночас у прес-службі Одеської мерії заявляють, ніби Труханов сам прибув до Києва для проведення слідчих дій. Для цього він перервав своє відрядження до Чехії, де домовлявся з виробниками трамваїв про співпрацю. Однак у чеському МЗС нічого не знають про відрядження мера Одеси, а українські прикордонники повідомили, чиновник прибув із Варшави. Адвокатом Труханова став Олександр Лисак, який раніше захищав Романа Насірова. І сьогодні продовжується судовий розгляд справи проти президента-втікача Віктора Януковича. СТН слідкуватиме за перебігом цих подій. Подробиці дивіться в наших наступних випусках. Бульвар Лесі Українки засвітили по-новому. Там встановили нові енергоощадні LED-ліхтарі. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, заміна ліхтарів цьогоріч чекає на майже ще 150 столичних артерій. Зокрема, найближчим часом на бульварах Дружби народів та Вацлава Гавела, вулиці Саксаганського, Жилянський, Дегтярівський та інших. 300 мільйонів гривень місто запланувало на ремонт освітлення. Це не тільки заміна ламп, це також і прокладка кабеля, сучасного кабеля. Будемо прилякати всі сучасні європейські компанії для того, щоб відповідати ключовим вимогам сучасного освітлення.
У столиці цього року продовжать встановлювати камери у дитсадках, школах та лікарнях. Про це заявив заступник голови КМДА Дмитро Давтян. Місто вже закупило відеореєстратори, жорсткі диски та монітори на суму понад 12,5 мільйонів гривень. Техніку й обладнають автоматизовані робочі місця охорони у більш як 1120 закладах освіти, медицини і культури. Зокрема, збираються встановити камери відеоспостереження в усіх дитсадках по периметру, а також на ігрових та спортивних майданчиках. Хоча, як зазначив Давтян, ці роботи навряд чи вдасться зробити за один рік. До уваги пасажирів, сьогодні в середмісті зміниться рух транспорту через проведення офіційних заходів. Про це повідомили у Київпастрансі. Так, на вулицях Цитадельній, Лаврській, Грушевського, Хрещатик, Михайлівський, а також на Володимирському узвозі зміниться маршрут автобусів номер 24, 55, 62 та 114 і тролейбусів маршруту номер 38. Зокрема, на цих вулицях 24 та 114 автобуси і 38 тролейбус сьогодні скасують зупин на висадку і посадку. Український день у Пхьончхані. Сьогодні на Олімпійських іграх українці змагатимуться у 6 видах спорту – скелетоні, гірських лижах, лижах, біатлоні, санному спорті та фристайлі. При цьому у біатлоні в один день відбудеться жіноча та чоловіча індивідуальні гонки, адже через негоду було перенесено старт індивідуалки у жінок. О 8 ранку почалися лижні гонки жінок на 10 кілометрів вільним стилем, де Україну представляють Марина Анцибо та Тетяна Антипенко. О 10:15 чотири українські біатлоністки змагатимуться за нагороди в індивідуальній гонці на 15 кілометрів. Пізніше на старт вийдуть чоловіки-біатлоністи, а також відбудеться кваліфікація у жіночому фристайлі. Аби подружнє життя було солодким, віднині шлюби реєструватимуть і в шоколадному будиночку. Напередодні, у День Святого Валентина, там одружилися пара з надзвичайною історією почуттів. Їхнє кохання затьмарили понад 2 роки полону нареченого. Ігор – один із тих хлопців, які повернулися з Донбасу внаслідок обміну наприкінці грудня. Одружитися пара мріяла вже давно. Та саме у День закоханих їхнє найзаповітніше бажання здійснилося. 27 декабря чудо свершилось. Вот. Теперь у нас есть возможность уже здесь, на воле, начинать строить. Ну, мы практически начинаем новую жизнь с нуля. Хотя знакомы мы уже 18 лет. Вот. Еще с 2000 года история началась. В 2008 она укрепилась в том, что это навсегда. Вот. І тепер ми добрались до ЗАГСа. Сьогодні відбулося відкриття нової локації. Це шоколадний будинок, і це місце не є випадковим. Тому що з 1965 по 1982 рік тут і був центральний відділ реєстрації шлюбів. Ми фактично віддаємо шану цьому місцю. І всі українці можуть сюди приходити сьогодні і реєструвати свій шлюб будь-який день. Я нагадаю, взяти шлюб у День закоханих планували понад 1830 пар по всій Україні. В очікуванні ажіотажу у День Святого Валентина Мін'юз запровадив акцію «Кохання поза часом». Одружитися можна було у 58 відділах РАЦУ України, які працювали з 8 ранку до півночі. У Києві до вечора 14 лютого встигли побратися майже 200 пар закоханих. Сьогодні вперше у цьому році місяць затулить землі сонце, і воно ще й збіглося із китайським Новим роком. Астрономічну подію побачать мешканці Бразилії, Чилі, Аргентини, Уругваю і Парагваю. В Україні, як і в усій північній півкулі, його не буде видно. Сонячне затемнення розпочнеться сьогодні о 9 вечора за київським часом. Астрологи заявляють про винятковість цього явища і радять загадувати бажання позбуватися шкідливих звичок, але не починати нічого нового. А от медики рекомендують більше відпочивати і подбати про своє здоров'я, бо сонячне затемнення викликає потужні магнітні бурі. Особливо обережними слід бути людям із серцево-судинними патологіями та гіпертонією. З цього моменту починається китайський Новий рік. Воно формує для нас определенную програму. Все, що ми плануємо в день затмення, в точну фазу затмення, все це у нас відбувається в течение року. Можна в момент затмення бросить курить. В точний момент фазу затмення нужно викурить последнюю сигарету, понимая, что она последняя, и больше просто этого не произойдет. Не буде такої тяги. Люди, як правило, які метеозалежні, звертаються з однотипними проблемами. Це, як правило, або головний біль, або підвищення тиску може бути, або, наприклад, навпаки, зниження тонусу, тиску. Тобто люди погано себе почувають, слабкість відчувають.
У мене поки що все з новин. Наступний випуск СТН о 13:00. До зустрічі.